Новий рік уже на порозі, і жителі Чернігівщини активно починають готуватися до святкових вихідних і планувати урочистості. Не виняток і жителі Сновська. Більшість із них планують зустрічати 2019-й удома з родиною, інші – на центральній площі. У кожного свої плани. Каждый будет отмечать по-своему, потому что мы здесь все из разных, ну, семья одна, но... Из разных планет. Я всегда праздную с семьей, это как бы считаю, что семейный праздник. Дома, в семье, ну, потом на елочку, естественно, как бы пойдем. Семейное празднование, да, да. Так сказать, застолье. Кушать. Все да. Как обычно. А потом на елку с детьми. У нас уже не получается праздновать, как положено. Уже все. Ушло то время, когда мы праздновали, гуляли, отмечали все дни рождения, все праздники. А теперь все, болеем, денег не хватает. У меня дома трое детей. Приезжает муж с заработка, и будем встречать дома Новый год. Все вокруг елки. Может быть, придем сюда. Дехто вже навіть придбав подарунки, а інші чекають їх від Діда Мороза. Та більшість містян поділилися секретом, які саме сюрпризи вони готують для родичів. Книги малышам розвиваючі, а по старшим вже дітям вже у них як свої є предпочтення, вже будемо виконувати їх бажання. Дочці куклу, ролики хотіла, купила. Ну, сину колонку. Ну, це, знаєте, відпарюватель такий, який дешку відпарює. Ну, це такий відпарюватель. Жена хотела, вот я такой купил. Ну, супруге определенные вещи буду дарить. Детям, внукам. Ну, свое как бы такое. Где-то, может, деньги кому-то дам. Хочу много чифа. А что ты хочешь? Я заказал бойбу Деду Морозу. А от серед бажань, які жителі Сновська загадуватимуть під бій курантів, найголовніше – це мирне небо, добробут і достаток. Але є й нестандартні думки. Я хочу, щоб у мене з'явився... Конь настоящий. Чтоб я стал полицей. Семейного счастья, благополучия, здоровья ребенка. Сессию нормально сдать. Сейчас только мира и здоровья. Чтоб все были здоровы, чтоб всегда все мечты сбывались, и даже ваши. Всем здоровья, мира, добра, благополучия в новом году. Главное, чтобы было все хорошо у нас в стране, а все остальное приложится. А от із витратами на новорічні святкування жителі Сновська ще не визначилися. Кажуть, що суми будуть чималенькі, адже хочеться і стіл накрити, і рідних порадувати подарунками. Дехто все ж таки намагатиметься вкластися в мінімальний бюджет.